В лавах батальйону імені Джохара Дудаєва поповнення. Новобранці, досвідчені воїни-розвідники і відповідне відео із військовими вони виклали на YouTube-канал «Фронт Північного Кавказу». І з цих бійців сформували розвідувальну роту. Колись родичі цих військових боролися за незалежність Чеченської Республіки. Але, за їх словами, їхню країну ніхто тоді не підтримував так, як Україну зараз. І вони впевнені, що лише ЗСУ за підтримки інших держав в змозі зупинити російську навалу. Міжнародний миротворчий батальйон імені Джохара Дудаєва – це добровольчий військовий підрозділ, названий на честь першого президента Чеченської Республіки Ічкерія. Складається він переважно із чеченців, які вимушено покинули свою країну, але серед них можна зустріти і українців, і росіян, і інгушів, і азербайджанців, татар, представників інших народів. І з березня цього року батальйон увійшов до складу Інтернаціонального легіону. Мы выиграем войну, это весь мир за нас уже стоит. Мы-то одни воевали, за нас никто не стоял. Сейчас весь мир за Украину стоит. Мы должны выиграть, мы обязаны выиграть. Будет победа, мы выиграем, и мы будем праздновать вместе в Грозном.